Сергію, розповідайте, будь ласка, яка оперативна ситуація на сході нашої країни, які зміни ви простежуєте ось за останні дні та тижні? Залишається так і надалі схід України головним епіцентром боротьби за нашу незалежність. Зокрема, Бахмутський і Авдіївський напрямок – це зосередження головного удару противника. Щодоби він по декілька десятків разів штурмує наші, намагається штурмувати наші позиції, перед цим вражаючи їх вогнем артилерії різних калібрів, реактивними системами залпу вогню, авіаційні нальоти проводячи, і міняючи дещо тактику, зокрема і на Бахмутському напрямку. Вони зараз менше використовують броньовану техніку, більше розбиваються на невеликі групи і намагаються під прикриттям місцевості, виступів місцевості, проходити до наших позицій і прикриваючись при цьому вогнем артилерії. Проте ми теж спостерігаємо за цим, в тому числі через системи спостереження безпілотні, інші системи спостереження, і накриваємо їх вогнем на дальніх підступах артилерії, на ближніх вогнем нашої стрілецької зброї. В принципі, динаміка втрат ворога, по суті, така ж. Він щодоби втрачає просто десятками і сотнями, якщо по всьому фронту говорити, а десятками на конкретних напрямках своїх свій особовий склад. І тому змушений поповнювати постійно лави і мобілізованими в регулярних частинах Збройних сил Російської Федерації і колишніми в'язнями в ЧВК «Вагнер». Пане Сергію, на календарі вже 6 грудня. Чи можете ви оцінити готовність російських військ, російської армії до настання холодів уже і до цього зимового періоду, в яких так чи інакше доведеться вести бойові дії? Ну, звичайно, зимовий період накладає свої певні якісь моменти, до яких треба готуватися будь-якій армії. Ми готуємося до цього, вже постачається зимовий одяг, амуніція, війська, переводиться на зимовий період експлуатації наша бойова автомобільна техніка. І, звичайно, ми міняємо дещо тактику ведення бойових дій, тому що зима, вона вимагає своїх елементів маскування і таке інше. У ворога ми не спостерігаємо якогось такого потужного підготовки. Вони в плані забезпечення амуніцією, вони програють Збройним силам України, тому що у них вона така ще, ну, скажімо, досить неякісна порівняно з нашою, яку ми отримуємо в першу чергу від держави, потім від наших партнерів закордонних, від волонтерів. І в плані використання техніки вони зараз, як я казав, вже дещо зменшили використання броньованої техніки, більше використовують такі малі мобільні групи. Пане Сергію, ви розповідали ось про російську техніку, яка не завжди підготовлена до експлуатації, особливо в зимовий час. Наскільки це погіршує логістику російських окупантів і уповільнює підготовку до бойових дій безпосередньо? Так, в силу того, що вони в попередні періоди зазнали значних втрат в техніці, в тому числі під час успішної Харківсько-Лиманської операції, постійної роботи нашої артилерії та ракетних військ, вони змушені були діставати складів з тривалого зберігання свою техніку, яка не завжди підготовлена загалом до експлуатації, а тим паче в зимовий період. Тому в них є певні проблеми з цим. Плюс ми постійно намагаємося вести по ним такий турбуючий артилерійський вогонь, щоб їхня техніка не могла, ну, спокійно використовуватися. Тому в них є сам проблеми і як з доставкою безпосередньо на передній край тих же боєприпасів. Вони, їм дана вказівка, щоб ближче ніж за 100 кілометрів не розвантажувати артилерійські боєприпаси, тому що величезна ймовірність, що ми їх тут же бачимо в безпілотні комплекси і знищуємо вогнем артилерії, особливо високоточними системами. Пане Сергію, Генштаб сьогодні вранці так само говорив, що ворог продовжує застосовувати активно свою авіацію. Чи не стануть морози якоюсь перешкодою для них? Чи і наскільки інтенсивними є ось такі саме авіаційні удари? Ну, як для такої заявленої великої авіаційної держави, вони не є великими. Вони наносять по декілька, там, від 4 до 8 авіаударів в середньому вони можуть наносити за добу.
буває трошки більше, трошки менше. Проте ці авіаудари, вони доволі обмежені, як правило, це штурмова авіація або армійська авіація – це гелікоптери бойові. Тому що просто їх вражають наші військовослужбовці системно і дуже швидко. Тому вони швидко підлітають, наносять удар, як правило, так званим кобруванням. Тобто, коли некеровані ракети, вони підзадирають ніс. Знаєте, кобра, коли перед атакою вона так піднімається. Отак само літак або гелікоптер просто піднімає свій ніс і швидко відстрелює некеровані боєприпаси. І розвертається і тікає, тому що втрати просто, в них вже фактично біля 600 літальних апаратів. Якщо ми подивимося ще ранкову статистику Генштабу, це літаки і гелікоптери. Це просто неймовірні втрати. Напевно, тільки в Другу світу будуть такі втрати були. Це виключаючи безпілотні апарати. Це тільки великі апарати, тобто гелікоптери і літаки. Тому можна сказати, що авіацію вони використовують обмежено, як для такого, враховуючи, скільки у них в наявності авіапарк. Пане Сергію, ми пам'ятаємо, що нещодавно наші прикордонники збили ворожі Су-34 на околицях Бахмута. Розрахунок ПЗРК пострілом приземлив ось цю ворожу пташку. Скажіть, про які ви ще здобутки можете сказати з боку наших Збройних сил України? Не тільки щодо збиття авіації, гелікоптерів, дронів, але щось серед наземної техніки, те, що ви можете говорити публічно. Ну, то ще добим фактично вражається, як я вже говорив, особливо високоточними системами, зокрема, досить потужні їхні станції РЕП, які доволі коштовні і доволі вони, ну, ефективні проти нас, вони використовували, в тому числі, щоб сажати наші безпілотні апарати і глушити наші радіоелектронні системи. Тобто це доволі дорога штука, ми гасили їх, ми точніше знищували їх, ми знищували всі види їхньої наземної техніки, новітні танки, там типу Т-90, Т-80, знищували зенітні ракетні комплекси, такі як С-300, особливо ті, що, наприклад, намагалися бити по нашим містам, як не тільки як системи протиповітряної оборони, а як ракетні системи, які вражали мирні міста. Тобто ми вражали фактично весь спектр їхньої зброї, від найдорожчої, найновішої до просто броньованої техніки. Пане Сергію, так чи можете ви от коротко сказати, що відбувається на Авдіївському напрямку? Тому що пам'ятаємо, що раніше за добу окупанти вдавалися до 40 і більше штурмових дій. Там теж точаться запеклі бої, не тільки на Бахмутському напрямку. Що зараз довкола Авдіївки? Чи знизилися ось ці спроби у окупантів так інтенсивно наступати і створювати ось ці штурмові дії? Ну, на всьому, ну, так, там це один з найгарячіших напрямків, напевно, наступний після Бахмутського, зараз на Донбасському фронті, і вони і далі продовжують вести штурмові дії. Десь порядка 150-200 обстрілів можуть робити, в залежності від доби, і десь порядка 15-20 штурмів за добу, в залежності, знову ж таки, від погодних умов, від того, наскільки вони в попередній добу отримали ураження і змогли пригрупуватися. Тому там йдуть активні бої, і це от два головних напрямки атаки ворога зараз, це якраз Бахмутський і Авдіївський, де вони намагаються в тому чи іншому напрямку спробувати прорвати нашу оборону, зайти нам в тил і намагатися рухатись далі, щоб окупувати наш Донбас. Пане Сергію, почули ми вас щодо ситуації на сході нашої держави. Дуже дякуємо вам, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Для глядачів я нагадаю, що Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, був з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ще раз вас із професійним святом.